Вітаю, Київ 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Вілочева. Залікували до смерті. На Дніпропетровщині медики отруїли пацієнтів наркозом. Один загинув. Хто відповість? Смердюче лихо. На Кіровоградщині люди задихаються через нечистоти, які звозять просто до центру їхнього села. Як це зупинити? Зона без відчуження. У Прип'яті вперше після аварії на Чорнобильській АЕС установили ялинку. Яка вона? Особливий день у християн західного обряду Різдво. Як відсвяткували і скільки витратили? На Донбасі знову б'ють із важкою зброєю. Сьогодні противник відкривав вогонь із мінометів 82-го і навіть 120-го калібру. Загалом від початку доби 8 обстрілів. Втрат серед наших військових немає. Більше про ситуацію розкаже Ігор Левинок. Сьогодні зранку був одна міна впала 82-го калібру, недалеко від наших позицій. Околиці Донецька, українські позиції неподалік Литовища. Військові одразу застерігають, війна тут не припиняється. Ворожа куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. Тиша оманлива, її періодично порушують поодинокі постріли. Працюють снайпери противника. У нас на цій ділянці немає перемир'я, постійно працюють снайпера. Це постійно, в постійному режимі шоночному, шодівному. Вже всі переконалися в цьому. На жаль, ми на своїй біді переконалися, що вони працюють. І доволі, хочу признатися, доволі ефективно вони працюють. К сожалению, да. Ну нічого не міняється. В одному режимі постійно так і відбувається. Ну, плюс-мінус якісь. У мене такі впечатлення створюються, що вони як отрабатують якісь навики свої время від времени. Солдати кажуть, хочеш жити, будь ближчим до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр на позиціях пристріляний. Будь-який необережний рух може призвести до непоправного. Я вам скажу, нема такого. Ночі, днем, як раніше, боялися хоч щось. Зараз вже нема такого. Зараз може робота початися в будь-яку секунду. Причому міни, ну все, що включає в себе. Нещодавно навіть танк працював з того боку. Такого, да, давно не було. Працював по сусідніх, не по наших позиціях, по сусідам. А ще хлопці розповідають, війна зараз відбувається з поправкою на погодні умови. Зараз це розмиті дороги й обмежена видимість. В окопах по коліно багнюки, у бліндажах сирість. Житлову площу доводиться ділити з гризунами. Та бійці не нарікають, ще й подають неабиякий приклад витримки та мужності. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер». Кабмін провів екстрене засідання через газові переговори з Російською Федерацією. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Засідали у вівторок, пізно ввечері, у закритому форматі. Хоча рішень, по суті, не приймали, Кабмін уповноважив «Нафтогаз» готувати документи для транзиту російського газу. Також уряд ухвалив кадрові рішення щодо губернаторів. Відправили у відставку главу Львівської області та Закарпаття і розглянули кандидатури на посаду очільника Сумщини. Українські громади залишилися без фінансування соціально-економічних проєктів. Відповідне рішення ухвалив Кабмін, хоча раніше саме уряд і виділив ці гроші. У чому проблема? Дивіться у наступному сюжеті. Цього літа ще уряд Гройсмана виділив субвенцію на соціально-економічний розвиток невеликих міст і селищ. Майже 2 мільярди гривень мали піти на ремонти котелень, лікарень та інших об'єктів. Але у грудні вже уряд Гончарука майже втричі скоротив цю суму. Деякі громади взагалі лишилися без коштів. Та найстрашніше, кажуть в Асоціації міст України, деякі з них вже провели тендери і підрядники розпочали роботи. І тепер у бюджету нічим розплатити суб'єктами господарюючими, які провели вже определенные работы. Где-то то или иное село, тот или иной поселок городского типа останется без детского сада. Какое-то, например, село останется без отремонтированного дома культуры. Это все не очень хорошо, это мягко говоря. Наприклад, селище Доброслав на Одещині отримало лише 7% від обіцяної суми. Втім, там уже встигли відремонтувати дороги і водогін, як і було заплановано. Отже, тепер, щоб розрахуватися з підрядниками, місцева влада змушена брати кредити або перекривати коштами з іншого
інших проєктів. Кінець року для нас дуже складний, тому що по багатьох своїх програмах, які ми ще планували зробити за власні кошти, їх довелося згорнути. Ми написали багато листів, ми написали листи скрізь, і прем'єр-міністру, і бюджетний комітет. Чому ці кошти не виділили, нам ніхто не сказав. В Одеській облраді ситуацію, що склалася, пояснюють величезною недостачею у державному бюджеті. Мовляв, України немає ресурсів на соціальні виплати і субвенції. А замість того, щоб відновлювати економіку, уряд скорочує витрати на місцях і позичає гроші в міжнародних інституціях. Така от, на наш взгляд, некомпетентна політика, проводима центральною властю, так званими слугами народу, приводить к тому, що вони починають іскати, где можно сэкономить. Естественно, куда они бегут? Они бегут, пытаются обрезать местные бюджеты. У нас уже и так больше трети государственного бюджета на 2020 год – это обслуживание текущих долгов. Это даже не погашение тела, это проценты по текущим долгам. И все это кто оплачивает? Опять оплачивает народ Украины. И по итогу это все, ну, к сожалению, как это не печально осознавать, по итогу все это может привести к катастрофическим последствиям для экономики нашей страны. Или, попросту говоря, к дефолту. На думку депутатів, і так складна ситуація ще більш погіршилася через рішення уряду випустити облігації внутрішнього державного займу. Мовляв, тепер загальний борг України перед міжнародними організаціями значно зростатиме, а курс долара ризикує підскочити вже у січні-лютому. Ми сидимо на іглі. На фінансовій іглі сидимо вже багато років, і вмісті того, щоб уменьшати дозу, ми її повишаємо, повишаємо, і просто коли-то організм не витримає. То, що ми бачимо як результат діяльності Кабінету міністрів і Верховної Ради, які сьогодні поють в унісон, а іменно уменьшення бюджету, сокращення соціальних виплат льготникам, це все плоди того ростка, який ми вже давно пожинаємо. Це постоянные кредиты, это постоянные долговые обязательства. Мы ничего не делаем для того, чтобы что-то сделать с экономикой, взбодрить ее, мотивировать, а только продолжаем распродавать нашу страну, от которой уже, к сожалению, мало что осталось. Щодо субвенцій, які так і не отримали від уряду на місцях, експерти прогнозують багато недобудов по всій країні та навіть не відкидають аварійних ситуацій. Так, місто Арциз на Одещині за кошти субвенції мало відремонтувати водогін, який вже багато років перебуває в найкритичнішому стані. Тож, скільки ще місцевим жителям пити неякісну воду, питання лишається без відповіді. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Країна можливостей. Власники кількох українських авіакомпаній примудряються заробляти мільйони, перебуваючи під міжнародними санкціями. Про кого йдеться і як взагалі таке можливо, про це у нашому матеріалі. Січень 2017-го. Аеропорт Київ. Під час огляду вантажного відділення літака, який готувався до виліту в Тегеран, митники виявили 17 ящиків із вантажем без документації. Попри переконання екіпажу, що всередині ремонтне устаткування, прикордонники вантаж перевірили. І виявили комплектувальні до протитанкового ракетного комплексу «Фагот». Згаданий борт перебував на балансі авіакомпанії «Українські середземноморські авіалінії» або ж «АМ-Ейр». Їм належало ексклюзивне право на перельоти до Ірану. Прикордонний ряд здійснив огляд багажного відділення та виявив велику кількість пакунків, які зазвичай не мають знаходитися в багажному відділенні. Перевіривши документи на дані пакунки, він виявив, що вони не обліковані. Підтверджується, що комплектуючі являються саме комплектуючими до ПТРК «Фагот». За фактом контрабанди у 2017-му СБУ відкрила кримінальне провадження. Примітно, що компанія «АМ-Ейр» ще до згаданого інциденту з контрабандою перебувала під санкціями Держдепартаменту США. У санкційний список авіаліній потрапили через військову співпрацю з ісламістами. Надання фінансової, матеріальної або технічної підтримки, фінансових чи інших послуг компанії «Махан Ейр». У жовтні 2012 року і знову у січні 2013 року компанія «АМ-Ейр» доставила «Махан Ейр» додаткові літаки RG-100. З жовтня 2012 року компанія «АМ-Ейр» також активно допомагала «Махан Ейр» навчати і сертифікувати пілотів та інженерів на літаках. «Махан Ейр» – іранська авіакомпанія, яку Сполучені Штати звинувачували у наданні логістичних послуг силам Куц. Це елітні війська Ірану, що воюють за кордоном. 8 квітня 2019 року США внесли Куц до списку терористичних організацій.
Протягом щонайменше 4 років ця організація неодноразово була помічена у терористичній діяльності, у тому числі і у підтримці інших терористичних угруповань, які діють на території Ємену, Сирії та Ліберії. Українські середземноморські авіалінії належать ліванському бізнесмену Родрігу Мархежу. Згідно з даними реєстрів, він також є засновником карликових авіакомпаній «Хорс», «Дарт», «Браво», «Українські крила». До речі, навесні 2018 року під санкції Мінфіну Сполучених Штатів потрапляє одна із цих авіакомпаній – «Дарт», заснована вже згаданим Родрігом Мархежем. Причина – військова допомога Ірану. Факти співпраці виявили журналісти-розслідувачі «Стоп-корупції». Якщо ще в 2013 році компанії братів Мархежів отримали перші санкції за те, що їх підозрювали в тому, що вони постачали зброю сирійським бойовикам. І вже в 2017 році історія знову повторилась, тільки вже з протитанковою комплектуючими для протитанкової установки «Фагот», вже в Жулянах, тут в Києві, да, то їхні компанії мали б отримати санкції не тільки в США, а й в Україні. І їм мали б заборонити якісь, ну там, хоча б мінімально обмежити їхні польоти. А Державіаслужба України навіть на це не зреагувала. Свій бізнес в Україні громадян Нин Лівану Родріг Мархеш розпочав у 90-х. Випускник столичного вишу на батьківські кошти заснував свою першу компанію із організації чартерних перельотів до Бейрута. У 1998 році молодий підприємець зареєстрував самостійну авіакомпанію, яка отримала назву «Українські середземноморські авіалінії». До управління бізнесом залишив свого брата Маруна. У стислі терміни ліваніці закріпили за собою одноособове право на здійснення перельотів у кількох напрямках. Численні санкції бізнесмени називають несправедливими. Конкуренти, які способствували, щоб нас ввели туди, вони дали неправильну інформацію, 100%. І залишилося мені їм сказати, мені вас жалко. Проте факти беззаперечні. Українська авіакомпанія дійсно співпрацює з іранськими авіалініями. Ці дані містяться у відкритих джерелах Міжнародного реєстру використання повітряних суден. Та попри численні санкції щодо компаній ліванійських бізнесменів і їх можливої участі в організації контрабанди, авіалінії братів Мархежів продовжують заробляти на перельотах. Тепер під брендом «Браво». Щодо діяльності дрібних компаній бізнесменів, а також можливої причетності до контрабанди, ми надіслали запити до Служби безпеки України, Державної фіскальної служби, Генпрокуратури і Державіаслужби. Про результати обіцяємо розповісти у низці сюжетів згодом. Даніл Снісер, подробиці, телеканал «Інтер». Залікували. Один пацієнт помер, шестеро у тяжкому стані після хірургічних операцій на Дніпропетровщині. Попередня причина – неякісний наркоз. Подробиці знає Олена Мендалюк. У центрі скандалу лікарня номер 9 у Кам'янському. Після операційного втручання 7 пацієнтам стало гірше. Їх терміново перевели до обласної лікарні імені Мечникова. Одну жінку лікарям врятувати не вдалося. Вона померла в реанімації. 18 грудня у Кам'янському їй зробили планову операцію. Через 2 дні у пацієнтки раптово упав тиск, вона знепритомніла. Двічі переливали кров, однак це не допомогло. Нам сказали, що вона вже зовсім погана. Надій ніяких. Ну, вийшов професор, сказав, ми будемо боротися. Дійсно, вони боролись. Вони 6 часів боролись. І все марно. 41 рік. Попередньо відомо, пацієнтам стало зле після операції під загальним наркозом, які проводили із 17 по 19 грудня. У медзакладі, де все сталося, ситуація коментують неохоче. Ці препарати використовувались і раніше, вони зареєстровані на Україні, давно існують і давно використовувалися. До цього таких випадків зареєстрованих, говорю одразу, зареєстрованих, не було. Нині у лікарні проводять службову перевірку. У департаменті охорони здоров'я Кам'янської міської ради не виключають, що ускладнення могли виникнути через препарат пропофол українського виробництва. Його використовують для анестезії. Всі препарати, які були задіяні в наркозі, а наркоз – це не один препарат, це комплекс препаратів, на сьогоднішній день арештовані, вот, і вони передані на изучение, тому що можуть бути якісь совместні дії препаратів. Тобто, поки когось чітко обвиняти, ну, ми такого не маємо права. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Неналежне виконання професійних обов'язків». Вилучили медичні документи, вилучили залишки медичних препаратів, які використовувались під час проведення операцій у цей період, і вони були передані на експертне дослідження.
дослідження до державної лікарської служби. Також призначена судова медична експертиза тіла померлої для встановлення причин смерті. Тим часом стало відомо, що ускладнення після застосування препарату цієї серії з'явилися також і в пацієнтів у Вінниці. Уже створена комісія Міністерства охорони здоров'я, яка з'ясовує всі обставини. Наразі ж медпрепарати, які використовувалися під час операції, вилучили з обігу. Олена Медлюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Нічим дихати. Комунальники звозять нечистоти практично у центр села Рівне на Кіровоградщині. Там розташована очисна станція, яка не працює вже кілька років. Та попри це, машини з нечистотами знову і знову їдуть у це село. У ситуації розбиралася Олена Бринза. Очисна станція у центрі села Рівне вже більше як 10 років не працює. Однак комунальники регулярно зливають сюди нечистоти. Куди воно тече, воно все видно. Запах чуєте самі. Вже за 30 метрів житлові будинки. Люди обурені. Багато років вже, тут вже все нічого не працює. Очищення стічних вод не проводиться, але приїжджає машина і просто зливає сюди бочки з фекаліями. Тут живуть люди. Вони перевернули машину КамАЗа і поїхали собі опять. Сморід ужасний. Не провітрить, нічого, абсолютно. Селяни не раз зверталися зі скаргами до влади. Получається, що наша сільська рада відправляє до комунхоза. Комунхоз відправляє назад сільську раду. Потім вони між собою, коли хочеш зібрати людей і вирішити це питання, вони на це не йдуть. Порушення санітарних норм зафіксували й екологи. Не мають права. Це закрита територія, зливати не мають права. Все зафіксовано і надано припис по усуненню недоліків, привести все у відповідність до чинного законодавства. Дані чисті споруди не експлуатуються. Надано буде припис сільській раді, надано припис сільській раді щодо вирішення питання про закриття очисних і будування нових капітальних очисних споруд. Однак сільська рада закриває очі на те, що комунальники незаконно зливають нечистоти. У нас другого місця, куди виливати стоки, немає. Тобто, я ще раз кажу, другого місця, куди виливати стоки, в нас немає. Виливаємо ми їх туди, але це є порушення. І за це, яке може нас наказати. Аби відновити роботу станції, потрібно майже 3 мільйони гривень. Гроші вже кілька років просять в області. Однак безрезультатно. Нам будемо говорити, сказали, що грошей немає і поки не ждіть. Значить, що ми робимо? Ми робимо по-новому. Вже це ми просили на 18 рік. Ми просимо у листопаді, ось дивіться, 21.11.18 року, по-новому, через подавачем цього запиту є районна державна адміністрація, ми не маємо права, коли ми вже будемо об'єднані, тоді ми матимемо право згідно положення. Ми просимо 5 грошей, вже на 19 рік. Ну, відповіді нам не надійшло. За кілька місяців екологи проведуть повторну перевірку. Якщо ситуація не зміниться, посадовцям загрожує штраф, а в подальшому і кримінальна відповідальність. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Вперше за 34 роки у Прип'яті встановили новорічну ялинку. У символічній акції взяли участь колишні жителі цього міста. Деякі з них побували там уперше після аварії на Чорнобильській АЕС. Чим прикрашали дерево, бачив Руслан Сміщук. Мертві будинки, мертві корпуси, мертві готелі, кафе та парки розваг. Навкруги ліс, що метр за метром відвойовує колись людський простір. Наша знімальна група у, мабуть, найвідомішому українському місті в світі – мертвому місті. Це центральна площа Прип'яті, майже центр зони відчуження, адже Чорнобильська електростанція звідси за декілька кілометрів. От сьогодні тут сталося те, чого не було вже більше 30 років. Перед Новим роком і Різдвом тут з'явилася святкова ялинка. Останній раз новорічне дерево встановлювали на цій площі у 85-му. Люди, які зараз прикрашають ялинку, це ті самі люди, які жили тут на момент аварії. Ну і прикраси дуже незвичні. Це фотографії із моментами минулого життя, того життя, коли Прип'ять ще була живим місцем, а не покинутим. Кожне з цих фото – уламок чийогось щасливого життя. Взагалі, з новорічною ялинкою в Прип'яті пов'язана містична історія, розповідають колишні жителі покинутого міста. Ялинка була висока, велика. От навіть київській ялинці вона би змогла зробити конкуренцію. Це такого ангелочка привезла, хочу повісити на ялинку.
Тому що, ви знаєте, в той рік ялинка падала чи два, чи три рази, я не пам'ятаю. І насправді це було так якось так тривожно. Тому що в народі говорили, що це поганий знак. Якщо ялинка падає, значить має трапитись якесь лихо. І була якась тривога. Услід за тривогою квітні 86-го прийшла біда і вигнала людей з їхніх домівок. Деякі з евакуйованих до сьогодні не були у колись рідному місті. Перший раз. Мене зараз обідно, сльози. А років 10, як тільки збиралися друзі, знайомі, то й плакали. Женщини плакали просто. Наскільки був город комфортний, наскільки було все добросовісно. Люди з ностальгією згадують минуле. Бачите, ресторан там розвалений. Ми там мій день народження справляли, там, де вона курить, пробувала, вчилась. Не розказуй на всю країну. А чого? А й послухайте, а я не хотів. Зараз Чорнобильська зона – це один із найвідоміших туристичних маршрутів країни, яка приносить мільйонні прибутки. А після виходу на екрани одноіменного американського серіалу в наступному році тут очікують наплив закордонних туристів. За цей рік чорнобильські туристи привнесли більше ніж 100 мільйонів доларів непрямих інвестицій в Україну. Тобто це готелі, транспорт, розміщення, харчування. Чорнобильський туризм, в принципі, це туризм, який найшвидше росте в Європі. Кожного року він росте на 100-150%. Якщо минулого року це було 72-74 тисячі туристів, цього року вже в нас є 125 тисяч, буде 130 тисяч. Наступного року ми очікуємо 200-250 тисяч туристів. Тому в Асоціації чорнобильських туроператорів сподівається, що Чорнобильську зону визнають об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Адже час та технологічне навантаження можуть вже за 10 років знищити цю трагічну пам'ятку української історії. А новорічна ялинка, яка з'явилася тут через 33 роки, ніби символ відродження цієї землі. Руслан Смещук, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер». 150 трембіт заграли одночасно у центрі Івано-Франковська. У місті влаштували свято найдовшого у світі музичного інструмента. Як звучали гуцульські мелодії, чули мої колеги. В центрі Івано-Франківська трембітарі готуються до спільного виступу. Микола Яремчук – професійний пастух. Приїхав з Миколичина, на полонині випасає овець. А трембіта – незмінний напарник у горах. Каже, допомагає навіть визначати погоду. Коли грози, пастух не бачить за горів, що наближається гроза, давати дає певний звук. І він знає, і тих тварин заганяє або в ліс, або жене їх до полонини. А ще трембіта тут як телефон. Колись у горах це був єдиний спосіб зв'язку. За її допомогою гуцули сповіщали про важливі події. Ви знаєте, що я хочу з якогось молодецю стрінути, ви розумієте? Я виходжу, беру трембіту, виходжу з хати і направляюся, куди розумієте. Як піду, зразу на тут. Трембіта багато означає. Вона грає і сумної похорони, і концерти, і весілі. До того ж, це найдовший музичний інструмент у світі. Може сягати 4 метрів завдовжки. Її звуки чути більш ніж за 10 кілометрів. Василь Петрович виготовляє трембіти. Каже, справжню гуцульську роблять тільки зі смареки, враженої блискавкою. Постаратися треба від душі. Так, я кажу, легкі все грати. Тут не поспішиш. Ідея зібрати трембітарів з усієї України, щоб вони разом заграли, належить місцевим музикантам. Вони часто використовують цей інструмент у своїх виступах. Я собі подумав, а чому б велику кількість трембіт не зібрати і з ними зробити таке гучне масове дійство. І таким чином показати, які в нас є українські традиції, які традиції є в Карпатах і, власне, приурочити це все до різдвяних свят. Трембітарів шукали по всій Україні. Могли пограти на ній і всі охочі. Для цього варто було лише заповнити анкету і пройти тренування. І от 150 добровольців стають у коло, піднімають трембіти і починають трембітати. Мелодію задають корінні гуцули. Мій тато теж грав на трембіті колись, тому мені дуже цікаво.
було прийти на це свято. Ні одного інструменту так далеко не чути, як чути трембіту. А після спільного трембітування учасники дійства вирушили центральними вулицями міста. Мелодії Карпатських гір лунали в Івано-Франківську до пізнього вечора. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківськ. А в Ужгороді пригощали стравами за давніми рецептами та знайомили з ремеслами предків. Там провели фестиваль середньовічної культури та побуту. Мар'яна Мартин побувала на святі. До старого музейного села в Ужгороді на день повернулося життя. Ще від ранку в церкві 17 століття лунав церковний передзвін та молитва, а вже в обід всі гостей запросили до корчми. Що ж, заходьте, гості, в нас тут бринза, пряники, сир, можна скуштувати. Бринза є в наших краях з 13 століття, і що технологія майже не змінилась. Сама технологія не еволюціонувала, вона залишилась такою, як була. І ну, я інколи кажу, що коли їж бринзу, то ніби подорожуєш в часі. На столах сири та пряники, а на дворі готують справжню середньовічну страву – цибулянку. Самий основний інгредієнт, відповідно, вже каже сам за себе, що це цибуля. Походження дуже старе, це ще пішло навіть від самих римлян. Особливих спецій до страви не додають, лише сіль та червоний перець. Дивіться, саме який вона має красивий вигляд. Набирайте, набирайте. А ось у цій садибі майстер шиє лицарський одяг зі шкіри. Кузні понад 200 років, і сьогодні з нею знов чути стукіт молота. Коваль тут майструє мідні ложки. Та весь процес починається з такого квадратика, будемо так казати, видовженого. А потім робиться якісь певні елементи, ручки для ложечки. А потім береться невеличка деталь міді і відчеканюється такий півсфера. Селом прогулюються вельможі, а біля хат пораються селяни в національному одязі. Та найбільше уваги до себе привертає чоловік, який прикрашає дерево пряниками та кличе ворожити на кролях. Це дерево передбачень. Потрібно загадати бажання, зірвати пряник, визначити свою долю, запропонувавши кроликам з'їсти цей пряник бажань. Якщо з'їсть чорний, то вона не збудеться, а якщо білий, то збудеться. Вставай! Організатори середньовічного свята кажуть, хотіли додати настрою до святкування Різдва. Гості фестивалю переконують, задум вдався. Да, мені теж дуже подобається. Ні, взагалі цікаво. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Кому свято, а кому робота? Різдвяні і новорічні свята у Німеччині – це період пожеж. У цей час кількість займань зростає на 40% і гасять їх здебільшого добровольці, яких у Німеччині понад мільйон. Чому німці готові працювати пожежниками у вільний від основної роботи час і безкоштовно, знає Тетяна Логунова. Це відділ пожежної охорони в німецькому містечку Люкау. Задимлення в будинку, зрозуміло, відряджаємо команду. Коли диспетчер отримує виклик, негайно розсилає повідомлення всім співробітникам, а ті одразу кидають роботу, навчання чи відпочинок і мчать у пожежну частину. Всі вогнеборці в Люкау – добровольці. І для Німеччини це не виняток, а радше традиція. Німці кажуть, у кожному маленькому містечку, яке себе поважає, мають бути церква, стрілецький клуб і добровільна пожежна частина. Професійні вогнеборці працюють тільки у великих містах, а поза їх межами з пожежами борються добровольці. У Німеччині їх понад мільйон, тобто кожен 80-й житель країни. Стати пожежником не так і легко. Спочатку треба пройти медогляд, потім кілька місяців відвідувати спеціальні підготовчі курси і нарешті скласти іспит. Утім, у добровільні вогнеборці записуються охоче, особливо молодь. Усе починалося як громадські рухи. Люди в містечках, селах гуртувалися і брали на себе відповідальність за власну безпеку. Так і утворилися перші дружини добровольців. Зараз у Німеччині більше як мільйон таких вогнеборців. Це як хобі. Серед нас люди найрізноманітніших професій.
Лідія Маргот гасить пожежі в Берліні. У добровольці дівчина записалася ще 6 років тому разом з університетською подругою. Це почесно. Ти показуєш приклад, рятуєш життя інших людей, допомагаєш. І це приносить справжнє задоволення. А ще мене тішить, що пожежниками дедалі частіше стають дівчата і жінки. І в цій галузі у нас уже гендерна рівність. Дональд Шульц теж доброволець. Поліцейський за фахом на пожежі їздить у вільний від роботи час. Люди йдуть у добровольці з багатьох причин. Це бажання допомогти, вивчити щось нове, познайомитися з цікавими людьми і просто поїхати на завдання на цій крутій великій червоній машині. Цілий мікс мотивів. Мене в добровольці привели друзі. Просто спитали, чи хочу я спробувати. Я й погодився. Викладачі і роботодавці відпускають добровольців на виклик теж без зайвих питань. Адже що може бути терміновішим за пожежу? Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Лісові пожежі вирують і у Грузії. Займання почалися ще напередодні, зафіксували із десяток осередків. Частину з них загасили вночі, та на ранок полум'я почало ширитися із новою силою. Пожежникам заважає суха, вітряна погода. Горять здебільшого висохлі чагарники, трава, листя. До гасіння залучили 200 надзвичайників і вертоліт прикордонної служби. В МВС Грузії запевняють, що ситуація під контролем і загрози для людей немає. В Чилі теж розгулялася вогняна стихія. Поблизу міста Вальпараїсо лісові пожежі пошкодили 150 будинків. Спалахнуло просто у різдвяну ніч. Зі схилів на околицях вогонь швидко перекинувся на житлові райони. Терміново довелося евакуювати кілька десятків родин. 90 тисяч осель знеструмили на час гасіння пожежі. У регіоні оголосили найвищий червоний рівень небезпеки. Місцева влада не виключає, що причиною займання міг стати навмисний підпал. Почуваюся безпорадним. Довкола все палає, вогонь підступає ближче. Ось там на горі будинок моєї мами. Він уже згорів вщент. Пошкоджені десятки осель, ймовірно, більше сотні. Але порахувати складно, тому що чимало будинків занедбані. До того ж, вогонь не загасили повністю. Різдво крокує планетою. Як святкували християни західного обряду в Європі, Америці та батьківщині Христа? Дивіться після реклами. Дочекайтеся. Тисячі людей приїхали на святкування Різдва до Віфлеєма. Це священне місто для усіх християн. Прочани зібралися біля ялинки на площі Мангер. Поруч розташована базиліка Різдва Христового. Вважається, що саме там народився Ісус Христос. У храмі провели святкове богослужіння праволатинський патріарх Єрусалима, головний католицький священнослужитель на святій землі. Святкування відбувалося по всьому місту, а влада Віфлеєма відзвітувала, що цьогоріч приїхало найбільше туристів за останні півтора десятиліття. Говорить королева, одна із британських традицій на Різдво – це сімейний перегляд звернення її величності Єлизавети ІІ. У своєму посланні до нації вона підбиває підсумки року та згадує найважливіші, на її думку, події. Чому королева вважає, що цей рік був складним, розповість Світлана Чернецька. Традиційно із музики починається щорічне різдвяне звернення королеви. Минулого року це були колядки у виконанні хору хлопчиків із Кембриджу. Цього разу королівський оркестр зіграв національний гімн «Боже, бережи королеву». Ці 10 хвилин звернення її величності вже котрий рік поспіль стають найпопулярнішою програмою на британському телебаченні. Зазвичай його транслюють одночасно на кількох каналах. А сама Єлизавета, яка сидить за письмовим столом у Віндзорському замку, вже стала символом Різдва. Виклики, які стоять перед людьми нині, відрізняються від тих, які мало моє покоління. Але мене вражає, як нові покоління з таким же запалом борються за те, що вважають важливим – захист нашого довкілля та нашого клімату. Це єдина промова, яку королева пише особисто, без допомоги помічників та секретарів. І в ній завжди йдеться про віру в Бога та людей, які надихали Єлизавету впродовж року. Загалом це своєрідне підбиття підсумків. А що 2019-й був аж ніяк нелегким, зізналася її величність.
Своїм вченням та прикладом Ісус Христос показував світу, як маленькі кроки, зроблені у вірі та надії, можуть перемогти давні розбіжності та глибокі відмінності, щоб принести гармонію та порозуміння. Багато із нас намагалися слідувати його кроками, але дорога, звісно, була не завжди рівною. Багато разів впродовж року на ній з'являлися вибоїни. В подробиці монархиня не вдавалася, але зрозуміло, що під вибоїнами мала на увазі не лише політичні перипетії Брекзиту, але й сповнене скандалами життя королівської родини. На початку року чоловік Єлизавети, принц Філіп, спричинив аварію на дорозі. Внук, принц Гаррі та Меган Маркл ніяк не знайдуть спільну мову із пресою, а улюблений син Ендрю із головою по грузу секс-скандалі за участю американського мільярдера Джефрі Епштейна. Так, що йому навіть довелося скласти всі королівські обов'язки. Це був надзвичайно складний рік для монархії. Мені дуже шкода королеву. Адже їй 93 роки. Вона фантастично правила країною. Звичайно, були певні проблеми то тут, то там. Але вона точно чекала спокійних днів. Адже внуки щасливо поженилися. Та раптом все пішло шкереберть. Крім того, підводить здоров'я чоловіка королеви. 98-річний принц Філіп 4 дні провів у лікарні напередодні Різдва. Підліковував давню болячку. Тож вранці до церкви не пішов. Ранкову різдвяну службу проігнорував і принц Гаррі. Він з дружиною Меган Маркл та семимісячним сином відпочиває у Канаді. Цей вибір здивував королівських коментаторів, адже за традицією вся сім'я разом відвідує церкву. Очікувано не було на службі принца Ендрю. Після скандалу він намагається не показуватися поряд із її величністю. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Онлайн-листівки з блискітками, політичні жарти, жодних відеозвернень. Так привітали із Різдвом громадян ЄС очільники ключових євроінституцій. Чого саме бажали, яке Різдво по-європейськи, розкаже Олена Абрамович. У публічних вітаннях на Різдво європейські політики лаконічні. Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн затвітила блискучу листівку. Настільки блискучу, що місцеві блогери внесли її у топ-3 найяскравіших, тобто найгірших. Бажаю мирного завершення 2019-го. Нехай 2020-й буде чудовим роком для Європи та кожного європейця. Відрізнився креативністю і голова торгівельного комітету Європарламенту. Німець Бернд Ланге опублікував картинку із Сантою, який пояснює різницю між принципом верховенства права ЄС та законом джунглів у США. Таким чином, політик нагадав про торгівельні війни американського президента Дональда Трампа з ЄС. Моє бажання на 2020 рік і надалі продемонстроване на моїй цьогорічній різдвяній листівці. Боротьбі без правил немає місця. Переглянути своє ставлення до конфліктів запросив людей усього світу й американський актор Кевін Спейсі, заговоривши голосом героя серіалу «Картковий будинок». Наступного разу, коли хтось виявить до вас немилість, ви, звісно, можете напасти у відповідь. А можете і стримати свій запал і зробити неочікуване. Ви можете вбити його своєю добротою. Західні ЗМІ вирішили пояснити читачам, що Різдво – це не лише свято добра та родинної любові, а й найбільша у світі щорічна екологічна катастрофа. Пластиковою упаковкою та подарунковим папером, які використовують у ці дні, можна 9 разів обмотати нашу планету по екватору. Кількість сміття збільшується на третину. Це і токсичні пластикові іграшки з Китаю, і різдвяні светри, які європейці майже ніколи не одягають вдруге. Ще одна проблема – ялинка. Тепер екологи радять купувати живі дерева, бо більшість штучних не піддаються переробці. А ще краще – обмежитися декораціями з гілок та прикрас. Чим менше залишиться сміття, тим краще. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Час покупок. У США на Різдво рекордні витрати на обновки і подарунки. Про це повідомляють маркетологи. Чому ж Дональд Трамп при всіх його мільярдах нічого не придбав для дружини? І як відсвяткували і скільки витратила Америка? Дмитро Новченко докладніше про святковий ажіотаж по-американськи.
У Сполучених Штатах різдвяні дні традиційно є часом великих покупок, коли люди штурмують крамниці у пошуках подарунків рідним та чогось новенького для себе. Причому тепер витрачають більше, ніж навіть у горизвісну Чорну п'ятницю, оскільки магазини намагаються саме до Різдва запропонувати найпривабливіші акції. Точних цифр ще немає, адже багато хто, забувши привітати близьких, в останню мить купував щось онлайн. Але маркетологи очікують, що американці тільки на подарунки до Різдва розщедряться на 34 мільярди доларів. І це не враховуючи грошей на бензин, щоб дістатися до супермаркетів та крамниць. А ось Дональд Трамп, незважаючи на всі свої мільярди, особистий внесок у святковий шопінговий ажіотаж не зробив. Святкувати він полетів до Флориди, до свого маєтку, запросив чимало гостей, втім, коли почув логічне запитання, ну а який подарунок для дружини Меланії приготував, то зніяковів. Це дійсно складне запитання. Поки що у мене приготовлена для Меланії дуже красива листівка. Я все ще працюю над різдвяним подарунком. Ще ж трохи часу залишилося. Не так вже й багато, але час є. Сказав президент в ході телеконференції зі свого маєтку в Мар-у-Лаго, куди поїхав на різдвяні канікули. Разом із дружиною, яка наймовірніше й отримала лише красиву листівку, Трамп відвідав різдвяну службу в церкві, де його зустріли оплесками. Коли репортер вигукнув запитання, чи буде президент цього дня молитися за автора його імпічменту, спікера Ненсі Пелосі, глава держави запнувся. Після паузи відповів лише: «Це буде відмінний рік». А потім повернувся на урочисту вечерю, куди запросив прихильників і знаменитостей. Президент теж людина, тому хоча б у цей вечір він намагався забути про політику, попрохавши гостей не псувати йому настрій і не згадувати про імпічмент. Американцям теж є про що поговорити, окрім політики. Ну, зокрема, вся країна зараз обговорює різдвяне пограбування у містечку Колорадо-Спрінгс, коли місцевий житель вдерся до відділення банку, йому в пакет зібрали весь наявний кеш. Втім, вийшовши на вулицю, він не став тікати, а розкидував гроші перехожим і кричав «Merry Christmas, people!», тобто «Щасливого Різдва, люди!». Ну, а потім спокійно сів в місцевій кафешці і дочекався, поки його заарештують. Найдивовижніше, люди, які піднімали банкноти з асфальту, відносили їх назад в банк. Це Америка. Жоден не взяв собі. Загалом же країна занурилася в різдвяні клопоти. Сьогодні зачинені не тільки держустанови, але й магазини. Але ближче до п'ятниці-суботи жителі штатів знову кинуться у магазини, щоб придбати подарунки вже на Новий рік, який, до речі, тут все ж не такий популярний, як Різдво, і, мабуть, встановити новий рекорд витрат. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». На якому пляжі з'явилося одразу 600 Санта-Клаусів? Чому австралійці радіють негоді? Та на що можна перетворити звичайну редиску? Про це та інше у нашому огляді. Турецька область Адана потерпає від повеней. Після сильних злив під водою опинилися вулиці, будівлі і автомобілі. Через екстремальні погодні умови оголосили другий, помаранчевий рівень небезпеки. У школах скасували заняття. Двом десяткам людей знадобилася допомога надзвичайників. А в районі Сарічем із каламутної води врятували 8-річного хлопчика. Коли школяр переходив дорогу, його змило потоком. Зрештою, дитину госпіталізували з переохолодженням. Центральну частину Філіппін атакує тайфун Урсула. Щонайменше одна людина загинула. Від негоди потерпають близько сотні міст та селищ. Там підтоплені будинки, пошкоджені лінії електропередач та паралізовано рух громадського транспорту. Також у деяких провінціях призупинено рейси морських суден, внаслідок чого близько 20 тисяч людей застрягли в портах. За даними синоптиків, тайфун залишить країну наприкінці тижня. В австралійському Брізбені на Різдво вирувала гроза зі зливами. Після місяців аномальної спеки та лісових пожеж люди зраділи такій погоді, знімали стихію на відео та викладали в інтернет. Країна вже третій місяць бореться з лісовими пожежами. За деякими даними, вже вигоріло близько 5 мільйонів гектарів території. 400 тисяч євро втратила французька державна залізнична компанія через страйк своїх працівників. Масові акції проти пенсійної реформи у Франції тривають майже 3 тижні. У Парижі та передмісті частково не працює громадський транспорт. За даними Асоціації малого і середнього бізнесу Франції, через постійні протести підприємці сумарно втрачають до 200 мільйонів євро на день.
Квіти, птахи і казкові створіння. У Мексиці відбувся фестиваль «Ніч редиски». Тут представляють скульптури, вирізблені із рожевих коренеплодів. Майстрам не дозволяють фарбувати свої вироби та скріплювати фігурки пластиковими і металевими деталями. Можна додавати лише дерев'яні елементи. Започаткували таку овочеву творчість іспанські колонізатори. Вони завезли редиску до Мексики і заохочували місцевих фермерів надавати плодам цікавої форми, щоб їх охочіше купували. Навала Санта-Клаусів на одному з пляжів міста Коко-Біч у Флориді. Майже 600 серферів у червоних костюмах та шапочках із помпонами продемонстрували свої вміння на хвилях заради доброчинності. Таку виставу на воді проводять уже в 10-те. Щорічно захід відвідують сотні людей. Зібрані кошти з продажу фірмових футболок віддають місцевій дитячій лікарні. А в Берліні місцеві моржі влаштували традиційне купання на Різдво. Їхньому клубу вже 39 років. Цього разу взяти участь у святкових водних процедурах в озері Оранкезе зібралися зо 30 жінок і чоловіків. Цьогорічне купання назвали теплим, адже на вулиці плюс 5. Сподіваються, що наступного року погода буде зимовішою. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.